Сотні тернополян пробігли понад 1,5 кілометра вулицями обласного центру, щоб привернути увагу до здорового способу життя. Забіг провели у рамках соціальної кампанії «Рухаємо Тернопіль». Більше дивимось далі. На театральний майдан Тернополя на масовий забіг прийшли ті, хто щодня бігає, аби почуватися у відмінній фізичній формі, і ті, які спортом не займаються, але хочуть спробувати. Рухаємо Тернопіль, привертаємо увагу до здорового образу життя. Все? Що будете сьогодні робити? Бігати. А скільки маєте пробігти? Яку дистанцію? Невеличку, 700 км. Біг дає нам окситоцин в крові, який приносить відчуття щастя. Я дійсно за здоровий спосіб життя. На жаль, чесно кажучи, бігати не бігаю, переважно в залі. Але я надіюся, що це стане для мене певним таким невеличким кроком і стартом для того, щоб я таки все, все-таки бігала. Бо дійсно відчуваю, що ти жива, ти рухаєшся просто. Я прийшов, тому що це інтересно було. Я хотів побігати, подивитися, як весь Тернопіль бігає. Мені інтересно стало, як це буде і що це буде. Організатори сподіваються, що цей забіг стане у Тернополі доброю традицією. Привернути увагу людей вперше до того, що їм потрібно бути більш активнішими. Наприклад, якщо брати статистику за кордоном, там більше 60% людей займається активно спортом. Натомість Україна всього має 13%. Я думаю, що нам є до чого рости, нам є до чого йти, розвиватися, ставати більш активнішими і підтримувати наш стан здоров'я і також показувати, що Україна і конкретне місто Тернопіль є спортивним містечком, європейським. Фінішували у парку імені Тараса Шевченка. Там учасникам забігу вручили грамоти, а ще нагородили жінку, яка прибула першою, найстаршого і наймолодшого учасників. Найстаршим бігуном був Василь Сидорчук. Мені майже 60 років, але в мене я активний фізкультурник, засновник Тернопільської «Зоряни», яка по цьому році вже 20-й забіг. Як оцінюєте нашу молодь, яка сьогодні прийшла побігати? Чи наше місто активне? Місто Тернопільське досить активне, але у нас місто відносно мале, тому у нас для початку це досить чудово. А це наймолодший учасник забігу, йому всього 1 рік і 8 місяців, звати його Дмитрик. Отож, розкажіть ви, батько, чому сьогодні прийшли зі своїм синочком? Тому що в нас спортивна сім'я, мама легкоатлетка, я футболіст, треную дітей так само зараз в ЮСШ з футболу. І тому з ним постійно ми займаємося. До обіду я з ним постійно, кожен день в день. І ми виходимо на різні забави в парк, на площу. І з ним там ганяємо м'яч, розставляємо фішки і різні ігри реально. Долучилися до забігу і представники влади. Так, міський голова Тернополя був під номером учасника 0001. Тернополяни кажуть, що не проти знову взяти участь у таких перегонах і закликатимуть до цього своїх рідних і знайомих.